Під будівлею Компанійської районної ради зібралося близько сотні прихильників депутата-опозиціонера. Кажуть, захищають своє волевиявлення. Адже на недавніх довиборах до Кіровоградської облради з розривом у 7%, а це більше ніж 200 голосів, переміг саме їхній кандидат. І звинувачують опонентів регіоналів у тому, що вони намагаються визнати вибори недійсними на тих дільницях, де за них не проголосували. Я прийшла особисто підтримати кандидата Шевчука Олександра Миколайовича. Тобто зараз немає заключних висновків і його кандидатуру не затверджують на виборах. У самій райраді триває засідання територіальної виборчої комісії, на яке довірені особи опозиціонера та журналісти потрапити не можуть. Вхідні двері до адмінбудівлі зачинені зсередини. Довірену особу не пускають на засідання. Адмінбудівлю охороняють бійці спецпідрозділу «Беркут». А начальник районного відділення міліції спокійно спостерігає за ситуацією. Ви начальник міліції, так зрозуміло, да? Скажіть, будь ласка, камеру беріть, будь ласка. А чому це? Ви ж службова особа, під час виконання службових обов'язків. Зрештою, начальник міліції одним дзвінком розблоковує двері. У ТВК тим часом триває розгляд скарги від спостерігача партії регіонів. Суть скарги члени дільничної комісії заповнювали уточнювальний протокол не на засіданні, як це має бути, а в машині довіреної особи. Ухвалили голоси на цій дільниці не перераховувати. Це нас не влаштовує, бо ми вважаємо, що немає проблем відкрити виборчу документацію, перевірити, чи дійсно там в порядку бюлетні, чи дійсно там в порядку протокол. Комісія відмовляє. Регіонали збираються скаржитися на дії комісії до Кіровоградського окружного суду. Опозиціонери натомість вважають, порушення були незначними, а опоненти навмисне затягують оприлюднення результатів виборів. Це затягування йде, ідуть скарги, які обжалуються в суду. Знову ми суди виграємо. Дійшли до апеляційного Дніпропетровського і всі суди ми виграли. Члени виборчої комісії залякані, на них тиснуть. Неймовірно тиснуть, погрожують звільненням з роботи. Почався тиск на членів родин, членів районної виборчої комісії. Сьогодні, за рішенням суду, Тервиборчком має перерахувати голоси з іншої дільниці, де теж переміг депутат-опозиціонер. Також через порушення, на яких наполягають спостерігачі від партії регіонів. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Кіровоградська область, 5-й канал.